Вітаю усіх, що приєдналися. Дуже дякую. Зараз ми знаходимося на третій з 5 публічних заходів, що присвячені виставці «Малюємо фільм з Любов'ю Вінсент». Ця виставка та всі публічні заходи проходять за підтримки УКФ. Тож, дякуємо їм за це. І це онлайн-виставка, що присвячена створенню фільму, який, я впевнена, ви всі бачили. Це фільм «З Любов'ю Вінсент». Він присвячений життю та смерті цього великого художника. І сьогодні ми поговоримо про процес створення цього фільму. Ми поговоримо з Г'ю Велчманом, соавтором, содиректором і сопродюсером фільму, Шоном Бобітом, продюсером фільму, та Петром Доміняком, директором відділу анімації. Під час цієї події команда фільму розкаже про те, як з'явилася ідея проєкту, про процес підготовки та реалізації, про складнощі, з якими вони стискалися під час підготовки, про досвід створення виставки та про свої плани на майбутнє. Це, я впевнена, буде дуже цікаво, і якщо у вас будуть будь-які питання, я думаю, ви можете писати їх до чату, і в кінці я їх всі буду озвучувати до наших спікерів. І зараз ми привітаємо нашого першого спікера, це Петр Доміняк, директор відділу анімації. Teraz witamy naszego pierwszego występującego. To jest Piotr Dominiak, dyrektor Wydziału Animacji i zapraszam do słowa. Ma pan wyłączony mikrofon. Myślę, że teraz będzie mnie już dobrze słychać. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Z przyczyn logistycznych zacznę pierwszy, natomiast moi znamienici ludzie, którzy będą po mnie, mają większe zasługi przy powstaniu tego filmu. To, co ja mogę powiedzieć, to przede wszystkim to, co się tyczy strony artystycznej, strony malarskiej i to, w jaki sposób przykłada się technika, którą opracowaliśmy do stworzenia filmu, w jaki sposób przykłada się i w jaki sposób można ją opisać. Кактус – це рослина, яка росте в пустелі. Добре. Але також її... Вибачте. Дякую. Так, вибачте, Петр. Так, то я можу już przetłumaczę, tak? Доброго дня, вітаю всіх дуже сердечно. Мене звуть Петр Доміняк. Я з логістичних причин буду сьогодні говорити першим, але мої знамениті колеги, які мають більші заслуги при творенні фільму, так, будуть говорити після мене. Я буду говорити про такий художній, мистецький аспект творення фільму і про те, як ця техніка перекладається, так, відображається, власне, на описі цієї kартiny. Myślę, że to, co z mojej perspektywy było najważniejsze i właściwie cały czas jest z punktu widzenia animacji malarskiej, to w jaki sposób obrazy olejne i sztuka namalowana, która jest zawsze klatką zatrzymaną w czasie, która jest tak zwanym still frame, czyli obrazem, który się nie rusza, w jaki sposób ożywa i w jaki sposób można ją ożywić w naszej technice animacji. I dla mnie jako artysty, który obcował ze sztuką od dawna, ożywianie tych statycznych obrazów było jednym z najbardziej ekscytujących, można powiedzieć, przeżyć artystycznych. Для мене так найважливіше в цій роботі було те, як, власне, оживити, так, ці статичні образи, ці картини, так, для людини, яка давно працює, власне, в цій техніці живописної анімації, так, як, власне, те, що ми називаємо still frame, оживає на екрані. Так, тобто це для мене було таким найбільш захопливим і найбільш цікавим досвідом. Z tego, co pamiętam, to nawet ukułem takie powiedzenie, że na samym początku, zanim jeszcze film powstał, wyobraziłem sobie animowane, ożywione obrazy Winsenta Van Gogha i na samą myśl dostałem gęsiej skórki. Było chyba później to cytowane w jakimś wywiadzie nawet.
І перше, так, що мені спало на думку, коли я думав про творення цього фільму, то це, власне, те, що я уявив собі ці картини Ван Гога, які раптом оживають. І тоді у мене навіть така гусяча шкіра так з'явилася від цієї уявлення цього, і я навіть це десь згадував в інтерв'ю, і це часто цитували. Od razu też mogę dodać, że animacja malarska jest jedną z chyba z najtrudniejszych metod animowania i najtrudniejszą i pewnie najdłuższą metodą produkcji filmowej, ponieważ można powiedzieć, że w trakcie tej całej produkcji Winsenta można powiedzieć, że stworzyliśmy 2 filmy. Jeden film aktorski i drugi animowany, więc przemalowanie klatki po klatce jest bardzo czasochłonnym i bardzo wymagającym także od strony technicznej wyzwaniem. Ще, що я можу додати, це те, що, власне, живописна анімація – це найскладніша техніка, якщо йдеться про анімацію загалом. І, власне, це техніка, яка вимагає найбільше часових затрат. Так? Тобто це найскладніша і найдовша техніка, коли кадр за кадром ми перемальовуємо відзняті дублі. І, власне, можна сказати, що у нас ми створили 2 фільми, так? Тобто один фільм акторський, в якому грають актори, а другий фільм анімаційний. Natomiast pragnę powiedzieć, że pomimo dużych trudności, jakie kryją się pod nazwą animacja malarska i tego czasu, który trzeba na to poświęcić, efekt, że tak powiem, bardzo zdumiewa i to, co ożywa na ekranie, daje niezapomniane wrażenia estetyczne przede wszystkim. Także zachęcam wszystkich malarzy do podejmowania prób, zmierzenia się z animacją malarską. Jest to niesamowite przeżycie. Але те, що я тут теж хочу і прагну так вам донести, це те, що попри ці великі часові затрати, ці труднощі в створенні живописної анімації, то попри всі ці зусилля, так, то результат, який зрештою виходить, він вражає, так, і справляє неймовірне, в першу чергу, естетичне враження. Тому я заохочую, спонукаю усіх аніматорів, власне, пробувати цю техніку, працювати в цій техніці, тому що це справді неймовірний досвід. No i przede wszystkim rezultat tej animacji, no poza samym filmem, tym rezultatem i tą spuścizną jest przeogromna liczba obrazów, które między innymi można wystawiać i pokazywać publiczności, aby ta była w stanie poznać właśnie tę technikę, zbliżyć się do niej, zobaczyć, co się kryje za naszą produkcją. І в результаті роботи над таким фільмом, окрім самого кіно, таким спадком цієї роботи залишається величезна кількість самих картин, які можна також демонструвати на виставках, показувати глядачам, як фільм був створений, наближати глядачів так, до цієї техніки, що також є чудовим так, результатом. Jeżeli są jakieś pytania od strony technicznej, malarskiej, bardzo chętnie na nie oczywiście odpowiem. Якщо є якісь питання про технічну сторону процесу, то я, звісно ж, радо на них відповім. Дуже дякую, Петр. Ми зараз, якщо у вас, глядачі, є якісь питання до Петра, то, будь ласка, ви можете писати їх до чату, і ми їх тоді озвучимо. Bardzo dziękuję, Piotrze. Jeśli będą jakieś pytania, to proszę wpisywać je na czacie i będziemy później je odczytywać. Dobrze, dziękuję bardzo. Дякую дуже. А зараз, мабуть, ми зараз послухали про таку технічну сторону, а зараз ми спитаємо про Г'ю, про його досвід, про те, як з'явилася ця ідея і про те, як з'явився фільм. Now we have heard about the technical experience, and I am passing this on to Hugh so he could tell us about how the idea of this film appeared in the first place. Okay, well, hello everyone. Доброго дня всім. Mine was a rather personal route to this film. У мене була така дуже
особиста дорога до цього фільму? Because basically first I met my girlfriend who then became my wife, Dorota Kobiela. Бо спочатку я зустрів свою подружку, яка потім стала моєю дружиною, Дорота Кобєла. I fell in love with her and then I Я fell in закохався в love with неї. the project that she was working on. А потім я закохався в проєкт, над яким вона працювала. So when I met her, she was actually already developing Loving Vincent as a short film. Коли я з нею зустрівся, вона вже працювала над короткометражною стрічкою «З Любов'ю Вінсент». And I thought that it looked so unique and so unlike anything I'd ever seen. Мені здалося, що це виглядає настільки унікально і так не схоже ні на що я коли-небудь бачив. That I tried to persuade her that it should be a feature film rather than a short film. Я переконав її, що це має бути повнометражний фільм, а не короткометражка. So that's how it began. І так воно почалося. And her main concern about making it as a feature film was that no one had ever done a fully oil-painted feature film before. І її найбільше хвилювання щодо створення повнометражного фільму було в тому, що ніхто ніколи не малював фарбами повнометражний фільм. And most painting animators are kind of artists that work on their own. Як правило, аніматори, які є так само художниками, вони працюють над своїми власними проектами, а не над чиїмось. So one big challenge was that we had to find a completely new way of doing painting animation, which was on a much bigger scale. І у нас був такий виклик, що треба було просто перевинайти цей підхід до створення живописної анімації дуже великого обсягу. So that's a little bit about the history. And the next question I had from Anastasia was why we wanted to make it. І це щодо історії створення цього проєкту. А перше питання було від Анастасії про те, чому ми вирішили взагалі за це взятися. And, you know, I mean, I do think that the first thing is that as soon as I saw the test that Dorota was doing, I thought they were unlike anything that I'd seen before, and it was very original. Коли я тільки побачив ті тести, які Дорота вже робила, я був абсолютно здивований. Це не було схоже ні на що я бачив до того. Це було неперевершено. And the second thing I loved about it was that it made so much sense to do this story in this style. І друге, що я зрозумів, що це було абсолютно логічно розповісти цю історію саме в такому стилі. Because we were bringing to life Vincent's own paintings to tell his own story. Тому що таким чином ми привносили життя до справжніх картин Вінсента Ван Гога і таким чином розповідали його історію. And it's very difficult, if not almost impossible, to separate Vincent from his work as a painter in the final decade of his life. І дуже складно, практично неможливо відокремити Вінсента як особистість від його робіт, особливо в останній декаді його творчої діяльності. His paintings were an expression of his life and his beliefs. Його картини, вони відображали його життя і його вірування. And he actually organized his whole way of living and his whole life around his art and around painting. Він практично організував все своє життя, свій кожен день навколо своїх картин і стилю створення цих картин. And the third reason I wanted to do it is because I thought it was going to be popular and successful. І третя причина, чому я хотів цим зайнятися, була дуже проста. Я подумав, що це буде дуже популярний фільм і дуже успішний. Because I knew how popular Vincent van Gogh was around the world, and I thought that for that reason there would be a lot of audience around the world. Тому що я знав, наскільки Вінсент Ван Гог популярний по всьому світу, і саме це мало бути причиною, чому б цей фільм так само мав бути популярним. And luckily I was right about that, because Loving Vincent became the most successful film in Polish history in terms of international box office.
І я не помилився, тому що, зрештою, фільм «З Любов'ю Вінсент» став найуспішнішим польським фільмом, який вийшов по всьому світі, з точки зору зібраних доходів касових. And the third question that I had from Anastasia was about problems. І так само було питання від Анастасії щодо проблем. So our main problem is that while I thought that, and Sean also thought that it would be successful, not many other people did. Головна проблема була в тому, що навіть коли я думав, що що ця стрічка стане успішною, і Шон так само думав, більше насправді ніхто так не думав. So we had a terrible struggle for years to try and raise the money to make the film. І ми роками воювали над тим, щоб зібрати гроші на створення цієї стрічки. So obviously it was a challenge to paint 56,000 individual frames of paintings and to train painters who'd never worked on film before. Це був справжній виклик просто намалювати фарбами 56 тисяч картин, які стали кадрами цього фільму, і навчити художників з різних країн робити це певним чином. And but actually the hardest thing was getting like traditional film financiers and film distributors to believe in the film and put money into the film. Але найскладнішим було, мабуть, переконати традиційних продюсерів і фінансистів кіномистецтва, щоб вони вклали гроші в такий нетрадиційний фільм. And actually, we were actually saved by the public on 2 occasions during the journey for making the film. І двічі упродовж шляху розвитку цього проекту звичайна публіка практично його врятувала. Firstly, we did a Kickstarter campaign to raise some money to help pay for training the painters to become painting animators. Спершу ми запустили кампанію на Кікстартері для того, щоб обучити художників, як працювати в цьому стилі. And because of this Kickstarter campaign, we actually met 2 of our most important private investors who invested at a stage that allowed us to get going with the film. І фактично через цю кампанію на Кікстартері ми зустрілися з 2 головними нашими інвесторами, завдяки яким ми і змогли запустити цей проект в повному обсязі. And then the second piece of luck we got from the internet and from social media was that one of our adverts for when we were trying to find more painters to come and audition for us. І друге, коли нам пощастило завдяки інтернету і соціальним медіа, це коли ми розповсюджували анонси, оголошення з приводу пошуку аніматорів. This was taken by one of the fans of one of the actors in our film and put onto their Facebook page, and it went viral, and 200 million people watched the trailer in the space of 2 months. Один з наших акторів запостив це відео на свою сторінку в Фейсбуці, і 200 мільйонів людей подивилися цей трейлер впродовж пари місяців. And then some of the film investors and the film distributors that we had talked to, who were not sure about the project and whether it could be successful, came back to us and decided they want to come on board the project. І таким чином, в результаті деякі з тих інвесторів, кіноінвесторів і продюсерів, з якими ми вже спілкувалися, вони повернулися до нас і вирішили так і вступити в цей проект. So the next question I was asked is how was it different working on this film from other films I worked on? І також в мене було питання про те, наскільки робота над цим фільмом відрізнялася від роботи над іншими фільмами. Well, one big difference was that I was
writing and directing with my wife, which was a completely new experience. Найбільша різниця була в тому, що я писав і режисував спільно з моєю дружиною, що було дуже незвично для мене. So we were living and breathing, loving Vincent at home, at the studio. We never escaped it for 7 years. Ми практично дихали разом цим фільмом «З Любов'ю Вінсент» впродовж 7 років. Ми нікуди від нього не відходили вдвох, обидва з нас. The second thing I would say that even though we had these problems financially, it was a very positive experience in terms of the team. І хоча у нас були ці фінансові проблеми, в принципі, в цілому загальний досвід був неймовірно позитивним. There was a very good spirit among the cast and a very good spirit among the painters. And at first we were worried about painters who normally work alone, all working together. And actually they really enjoyed that experience of working in a big team. Панував чудовий дух і серед акторів, і серед художників. Ми дуже хвилювалися, що ці художники, вони звикли працювати на самоті, а тут їм треба було працювати всім разом в команді, але все пройшло просто чудово, вони дуже гарно спрацювалися всі разом. And obviously the main difference from another film is that we were painting every frame, which was a very slow and laborious endeavor that took place over 2.5 years, the painting process. Ну і головна відмінність, мабуть, в тому, що кожен кадр – це фарбами намальована картина, їх 56 тисяч, і цей процес зайняв для того, щоб створити всі ці кадри 2,5 роки. Це дуже працеємкий був процес, дуже складний, довгий. Which leads me on to answering the next question, which was, what are the advantages and disadvantages of this technique? І так само в мене було питання про те, які переваги чи вади такої техніки анімації. Well, the main disadvantage is that it's probably the slowest method of making a film ever invented. Вада, звичайно, в тому, що, мабуть, це найповільніший спосіб створення фільму, який взагалі коли-небудь використовували. So that means you have to have a very, very good reason why you would do a story in this style rather than in all the different animation and live action filming techniques. Тобто у вас має бути справді дуже вагома причина, чому для свого фільму ви обираєте саме таку техніку, а не якусь іншу, або техніку анімації чи техніку ігрового кіно. Another disadvantage is that moving camera shots, which are very standard in most film and animation, most films and animation and television these days, is much more expensive to do in painting animation. So you have to choose very wisely when you move the camera. І ще один недолік в тому, що, наприклад, просто плани зняті рухомою камерою, що дуже часто використовуються дуже широко в звичайному кіно, в такій техніці вони неймовірно коштовні. Тому нам треба було дуже ретельно обирати, які саме сцени ми хочемо відзняти такою рухомою камерою. And another disadvantage is that the main crew that we need doesn't exist out in the world. Ну, і ще один невеличкий недолік в тому, що вся творча група, яка була нам необхідна для створення цього фільму, вона просто не існувала ніде в світі. Only a few people specialize in painting animation, whereas we need large numbers of painting animators. Взагалі існувало просто кілька людей, які були спеціалістами в такого роду живописній анімації, а нам треба було знайти дуже багато таких спеціалістів. So we have to take painters and we have to train them from scratch each time.
І нам просто треба було знаходити художників, яких ми практично мали вчити з нуля, як створювати роботи в такому стилі. But there is an advantage to that, is that also, you know, we are training people exactly in the way we want them to work, rather than them coming to us with very different habits and practices. Але такий недолік давав і свою перевагу, бо фактично ми навчили кожного працювати саме в тій манері, в тому стилі, який був потрібен нам. Бо зазвичай люди приходять, і в них вже є якийсь свій стиль, і треба до цього якось пристосовуватись. And the main advantage, the reason we do this, is that if you combine it with a story that is appropriate to the technique, then it can look beautiful and unlike anything else. Ну, і що ми з всього цього мали позитивного, це те, що коли така техніка поєднується з правильною історією, яку саме треба розповісти за допомогою такої техніки, то в результаті ви досягаєте великого успіху. And so my final point was to talk about the exhibition. So from the beginning, we wanted to do an exhibition alongside the film. І наостанок я хотів сказати трохи про виставку, бо з самого початку роботи ми дуже хотіли створити виставку паралельно з фільмом. Even though we do 56,000 frames of painting, we only ended up with 1,500 canvases. І хоча ми створили 56 тисяч фарбованих малюнків для цього фільму, але зрештою у нас залишилося 1500 картин на холсті. Because for each shot we have one canvas and we paint over it frame by frame, and we're left with the last frame of the shot. Тому що As the painting. для кожної сцени фактично ми використовували один холст, і кожну картину для кожного кадру ми малювали одну поверх попередньої, і тому зрештою залишалася та, яка була останнім кадром. So, but that's still a lot of paintings, and so we really wanted to show these beautiful paintings off in an exhibition. Але це дуже багато картин все одно, і ми дуже хотіли показати ці картини на виставці. We had a similar problem with persuading anyone to put on the exhibition as we had persuading anyone to finance the film. І у нас була така сама проблема переконати людей в тому, щоб створити таку виставку, як і в тому, що варто підтримати наш фільм. But after the trailer went viral, then we got into very close relationships with three big museums in the Netherlands that have Van Gogh original paintings, including the Van Gogh Museum. Але коли трейлер на етапі створення нашого фільму став фактично вірусним, до нас ми сконтактувалися з 3 великими музеями в Нідерландах, в яких є картини Ван Гога, і серед них, звичайно, був музей Ван Гога в Амстердамі. So we premiered the exhibition in Noord-Brabant Museum in Holland. Прем'єра нашої виставки була в музеї Noord-Brabant в Нідерландах. Which is the area that Vincent was actually born in. І Noord-Brabant – це та провінція, з якої Вінсент Ван Гог походив. And we had around 100,000 visitors in the 3.5 months that it was on. За 3,5 місяці, що та виставка працювала, до нас прийшло how many did you say? 100,000 in 3 months. Десь 100 тисяч відвідувачів. And then we did it in South Korea, and it was the #1 exhibition in Seoul while it was on. І потім ми цю виставку перенесли до Південної Кореї, і в Сеулі це була просто найуспішніша виставка. And then coronavirus happened, so now we're here. А потім почався коронавірус, і тепер ми тут. Okay, I think that's my 15 minutes. І я думаю, що цього досить на мої 15 хвилин. Дуже дякую, Г'ю. Thank you very much, Hugh. It was really interesting.
you. Так, я нагадую, що ми всі можемо побачити цю виставку, про яку говорив Г'ю зараз онлайн. На жаль, лише онлайн, але це теж дасть вам дуже цікавий досвід. Вона знаходиться на сайті artfilm.online, тож ви можете після закінчення цієї дискусії подивитися всі роботи, про які говорили Петр та Г'ю. А зараз я хочу запитати Шона, який був сопродюсером фільму, про його досвід і, мабуть, про майбутні плани. And now I would like to ask Sean, who was a co-producer of this film, what was his experience like and what are his plans right now? Sean? Well, I met Hugh probably around 15 years ago when he was making Peter and the Wolf. Я зустрівся з Х'ю, мабуть, 15 років тому, коли він працював над своїм фільмом «Петя і Вовк». At the time, I was the president of a multiplex cinema company in Poland. В той час я був президентом компанії, яка була власником кінотеатрів. And Hugh was making Peter and the Wolf, and we were looking for ways that we could, help each other. I did some screenings of the film in my cinemas. І Х'ю працював над Петю і Вовком, і ми думали, як ми можемо разом спрацювати. Я зробив кілька показів цієї картини в наших кінотеатрах нашої мережі. And then after a few years, I sold my cinema company. А потім через кілька років я продав свою компанію кінотеатрів. And Hugh was in the process of producing his next stop-motion animation film. А Х'ю вже тоді працював над своїм наступним ляльковим мультфільмом. And he asked me, I was basically doing nothing. Я в той час робив практично нічого. And Hugh said, hey, why don't you be a co-producer of this film? І Х'ю сказав, може станеш сопродюсером цього фільму. And as I was looking for a new direction for myself in life, I took him up on the offer. І я шукав якийсь новий напрямок в своєму житті і вирішив, що я погоджусь на його пропозицію. At the beginning, I think Hugh sort of sold the idea that it's going to just be something, kind of fun to be working on kind of part-time. Спочатку Х'ю продав цю ідею, так ніби це щось було таке веселе, не на дуже довгий час. But it has turned into something that's become a real passion for me. Але, зрештою, це перетворилося на справжню пристрасть для мене. And after we finished making Magic Piano, І коли ми закінчили працювати над стрічкою «Чарівне піаніно», Hugh came to me and showed me the trailer for the concept trailer for Loving Vincent. Х'ю тоді прийшов до мене і показав мені трейлер концепції «З Любов'ю Вінсент». And I was just amazed. І я був абсолютно вражений. I mean, I always look at films sort of from the point of view of the audience because I was a multiplex cinema company. Я дивлюсь на фільми, як правило, з точки зору аудиторії, бо я був власником мережі кінотеатрів. And I automatically believe that this is a film that people will want to see. І я миттєво повірив в те, що публіка захоче побачити цей фільм. It was such an original visual style and look. Це було настільки візуально оригінально. So when Hugh asked me to join him at BreakThru on a permanent basis, I automatically said yes. Що коли Х'ю звернувся до мене і запропонував приєднатися до проєкту на постійній основі, я погодився. Hugh, yep. I'm so sorry, Sean, because we need to say goodbye to Piotr because he is leaving at the moment. So, зараз ми маємо, на жаль, попрощатися з Пьотром Доміняком, тому що він має йти. Cześć, Piotr. Ma pan wyłączony mikrofon. Hugh answered, I think, most of the other questions that Anastasia had sent through to us. В принципі, Х'ю відповів вже практично на всі питання, які Анастасія до нас надіслала заздалегідь. There were a couple other things I wanted to add. Я б ще хотів додати дещо. I think, one of the things that I discovered while we were making Loving Vincent. От що я відкрив для себе, коли ми працювали над фільмом «З Любов'ю Вінсент», is how many people there were who were willing to really believe in the film.
це те, скільки виявилося людей, які хотіли повірити в можливість цього фільму. Hugh had mentioned, the troubles that we had with finding institutional finance. Х'ю згадував, що в нас були проблеми з тим, щоб знайти фінансування для картини. But on the other hand, we had individual investors who, as soon as they saw the trailer, they had the same reaction that I did. Але з іншого боку, у нас були приватні інвестори, і ці люди, і просто окремі особи, вони коли побачили трейлер концепції, вони одразу відреагували на нього, так само, як і я. And that includes my neighbor, my father-in-law. І навіть мій сусід був серед них, і навіть мій батько моєї дружини був так само серед них. And it's difficult to take money from your father-in-law if you don't really believe in the success potential. Від батька дружини трохи важко брати гроші, якщо не віриш повністю в успіх свого фільму. And it wasn't even just on the stage of producing the film. Also, it happens with the distributors. І це так ставалося не тільки на стадії виробництва фільму, так ставалося і вже коли він пішов у дистрибуцію. I think, it's probably the first Polish film that sold out in the entire world. Я думаю, що то був перший польський фільм, який розійшовся і мав аншлаг всюди в світі. But it wasn't as if we had 10 distributors in every country fighting for the film. Але не було так, що у нас в кожній країні it wasn't or it was? It wasn't. І не те, що там в кожній країні по 10 дистриб'юторів прямо змагалися за цей фільм. It was usually that we found one distributor who just got it. He understood it. Як правило, ми знаходили одного дистриб'ютора, який просто одразу вірив в це, розумів цей фільм, цей проект. And most importantly, they believed in it. І найважливіше, вони повірили в нього. And that's why I think the film did so well internationally, because they had distributors who really believed in the film and its potential. І саме тому, я думаю, ця стрічка мала такий успіх по всьому світі, тому що дистриб'ютори, які працювали з нею, вони вірили в неї. And I think that is also the reason why it's because of this unique look of the film, the fact that it looks handmade. Я думаю, що це частково через просто вигляд цього фільму, бо він виглядає так, ніби він створений руками. Which is why audience really embraced it. І аудиторія просто полюбила його. I'm probably the proudest thing about the film is that it is incredibly well liked by audiences around the world. Я дуже пишаюся тим, що аудиторії по всьому світі, вони полюбили фільм. It has the 10th highest rating on IMDb of all films of 2017. На IMDb в базі даних цей фільм стоїть на 10-й позиції серед найпопулярніших фільмів 2017 року. And while having a nomination to the Oscars, the European Film Awards, the BAFTAs, the Golden Globes is nice. І хоча дуже приємно, що фільм був номінований на Оскара, і на Золотий глобус, і на Бафту, і на Європейську кінопремію, це дуже приємно все. It's even nicer that almost every festival the film was at, it won the audience award. Але найприємніше те, що на кожному фестивалі, де цей фільм демонструвався, він отримував нагороду аудиторії. The other question that Anastasia sent through, and that's why I'm dressed this way, is what we're working on next. Анастасія також мене запитала, над чим ми зараз працюємо, і це одна з причин того, чому я вдягнений зараз таким чином. I'm spending today in a muddy, cold field south of Warsaw. Сьогоднішній день я провів в холодному, брудному полі під Варшавою. Where we're shooting our next film, The Peasants. І тут на південь від Варшави ми знімаємо наш наступний фільм, який називається «Селяни». And the difference, I think, with the Peasants in comparison to Loving Vincent. І різниця між «Селянами» і «З Любов'ю Вінсент» в тому, is that with Loving Vincent, I think we found a script to sort of fit the paintings and the style that we wanted.
В тому, що з Любов'ю Вінсент ми побачили сценарій, і ми розуміли, що він дуже співвідноситься з картинами і з тим стилем, який ми хотіли відтворити. Whereas with the peasants, I think we're starting with a very, very strong story. Але з селянами ми просто починаємо працювати з дуже-дуже сильною історією. And we're merging it with an artistic style. І ми поєднуємо її з художнім стилем. The film is based on a Nobel Prize winning novel from 1920s. Цей фільм заснований на романі, який отримав Нобелівську премію ще в 20-х роках. Written by Władysław Reymont. Роман написав польський письменник Владіслав Реймонт. And despite the fact that the book was written 100 years ago, І попри те, що книжку написали понад 100 років тому, the story is still very relevant for today. ця історія і досі дуже сучасна. It's a story about the struggle of the individual against the confines of society. Це історія про боротьбу особистості з обмеженнями, які вона зустрічає в суспільстві. And we can't wait to share it with the world. І нам дуже хочеться, щоб світ побачив цю історію. It'll be based on a painting style, a realistic painting style, which is called Young Poland in Poland. Історія заснована на реалістичному стилі художньому, який в Польщі називається «Молода Польща». And the interesting thing in terms of Ukraine is that a lot of the painters from this Young Poland movement actually painted in Ukraine. І що має бути цікаво для українців, це те, що багато польських художників, які належали до цього руху «Молода Польща», вони малювали саме в Україні. And one of the most iconic paintings from this is called The Spider's Web. І, мабуть, одна з найвідоміших картин, вона називається «Павутиння». And it's actually a painting that was of a young Ukrainian girl somewhere in the Ukrainian countryside. І, в принципі, картина заснована на малюнку української дівчинки, яку художник зустрів десь в Україні в селах. And I know that Укркіно, who is our co-production partner, І наш партнер по продукції – це Укркіно. And I think the distributor, Ukrainian Film Distribution, I think is the name of the company. І, якщо я не помиляюся, Ukrainian Film Distribution – це наш партнер по дистриб'юції фільму в Україні. They've just posted the concept trailer for the film, so you can check it out. І вони якраз щойно опублікували трейлер концепції цього фільму, тому ви можете вже його побачити. And we're extremely happy about the reception that we've had so far to the concept trailer. Ми дуже раді тому відгуку, який навіть цей трейлер концепції встиг отримати. And even though the film's not based on a single painter like Vincent Van Gogh, І хоча цей фільм не заснований на творчості одного художника, як, наприклад, Вінсент Ван Гог, I think that people just really appreciate the beautiful, realistic style. але я думаю, що людям подобається цей дуже красивий стиль реалізму. And I think that's all I have. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Дуже дякую і Thank you very much, Sean. thank you so much. Дякую. І я нагадую нашим глядачам, що ви можете задавати питання до Г'ю і Шона, а поки я розповім вам про те, що і трейлер, про який говорив Шон, і наступні події, про які я говорила в самому початку, всю цю інформацію ви можете знайти на Фейсбук-сторінці, там, де якраз зараз йде лайв цього виступу. Це Фейсбук-сторінка «Малюємо фільм з Любов'ю Ван Гог», де зібрана вся інформація, що стосується
виставки. Та також я нагадую вам, що наступного тижня о середу та четвер ми знов будемо мати події публічної програми. Це буде екскурсія та лекція, і я вас дуже закликаю приєднуватися. So probably your story was full, so we don't have any answers, and I want to thank you and to say that I hope to be the part of the exhibition that will be about the pigeons. So we are waiting for your new movie and your new exhibition. Здається, розповідь була настільки повною, що ніяких питань нема, тому ми дякуємо нашим гостям. І я думаю, що виставка, заснована на фільмі «Селяни», буде такою ж цікавою, як і «З Любов'ю Вінсент». Дуже вам дякую і до зустрічі. Дякую. Бувайте. Thank you. Bye.